Мобільний блокпост між Покровськом та Мирноградом запрацював о 7 ранку. Тут стоїть покровська медична сестра, два поліціянти і представник комендатури. Чоловіки слідкують за дотриманням порядку. Соблюдення порядку, щоб медик перевіряє, не контактує з людьми. Зараз привезуть ці значки, що контроль температурного режиму. Представник комендатури підсилює колектив своєю озброєною присутністю. Його завдання – можливо допомога під час температурного скринінгу військових. Поддержання порядку серед військовослужбовців, в случае чого, допомоги, якщо військовослужбовці приїжджають. Хоча у нас військовослужбовці как бы, при виїздах, заїздах в час всегда перевіряються, ну, лишня профілактика не помішає. Как бы. При мовчазній підтримці чоловіків медична сестра Рада виконує головний обов'язок санітарного блокпосту – перевіряє температуру тих, хто має намір заїхати в Покровськ. Мы здесь стоим для того, чтобы выявлять людей с температурой, не пропускать в город Покровск. Так, вы стоите с 7 утра? Да. С 7 утра. Были ли люди уже с температурой? Нет, еще не было зафиксировано. 36,5, 36,6 у нас, как Зеленский завещал. Жодної людини із підвищеною температурою при нас не виявили. Але якщо такі будуть, медична сестра знає, що робити. Мои действия – записать в журнал, и этот самый, если температура около 38, я должна буду позвонить, вызвать на себя бригаду скорой помощи. Температурний скринінг проводять і на блокпосту при в'їзді до Покровська з боку Селидового. Щоправда, тут температуру міряють вибірково – лише тим, чий зовнішній вигляд викличе підозру у людей в формі. І тільки тоді за справу візьметься медсестра, що чергує поряд. Вчора у мене була друга зміна з часу до 7 вечора. Ну, за время моє, в принципі, ніхто мені нікого не направляв, тому що, видать, не було підозрюваних, якихось больних. А взагалі, повинні виявляти коронавірус температуруючих больних і направляти їх, якщо вони є, щоб далі, щоб не пропустити інфекцію коронавірус. Загалом санітарні блокпости діятимуть на в'їздах в Покровськ з боку Селидового, Дніпропетровської області, Мирнограда та Рудинського.